Однією рукою він запрошує у гості на мирні переговори, а другою – за лаштунками, тихцем озброюється. Навіть казати зайве, що ешелон самохідних акацій, вони стріляють на 20 кілометрів 152-мм снарядами, до білоруського Бреста примчав із суміжної Російської Федерації. Усе б нічого, але розпізнавальні знаки на панцерниках ясно видно замазані свіжою темно-зеленою фарбою. Таку саму техніку російського походження українські бійці захопили нині на Луганщині. Докази ворожої присутності ми продемонструємо просто за мить. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Хто до нас на панцернику приїде, без нього залишиться. Знайдено особистий планшет командира взводу гвардії лейтенанта Попова. На Луганщині воюють російські десантники. Їхню БМД забрали. Екіпаж, кажуть, десь загубився дорогою. Путіну натякнули вдруге впродовж 48 годин. У Москві, слідом за зіркою на Котельницькій набережній, синьо-жовтою несподівано стала ще й електроопора. Бійцям батальйону «Донбас» в Іловайськ уже прийшло підкріплення. У Кабміні вирішили 9 додаткових мільярдів просто повинні додати позитиву у зведеннях з передової. Російська допомога просто тепер тримає екзамен, власне, на гуманітарність. Нині близько 14-ї українські прикордонники та митники почали перевірку першої білої вантажівки у сервісній зоні пункту пропуску «Донецьк». Це ще Ростовська область. Загалом на лінії митного контролю у ці хвилини перебувають 4 російські КАМАЗи. Поблизу прикордонного КПП «Донецьк» нині стоять близько 70 вантажівок, як кажуть росіяни, з гуманітаркою. Більша частина прибула до пункту пропуску лише сьогодні. Представник Міжнародного комітету Червоного Хреста Лоран Корба заявив, що гуманітарна колона може почати рух по території України вже у найближчі години. Міжнародний комітет Червоного Хреста має отримати всі гарантії безпеки для персоналу і вантажу. Такі гарантії Червоному Хресту мають надати насамперед контрольоване російською стороною терористичне угрупування та сама Російська Федерація. При цьому в Україні виходять з необхідності синхронізації Червоним Хрестом усіх поставок допомоги для цивільного населення Луганщини, включно із тими, що надаються українською стороною у взаємодії з іншими державами та міжнародними інституціями. Родина біженців, чоловік з дружиною та їхній 5-річний син загинули на Луганщині. Легковик, яким сім'я їхала з зони активних боїв, під величезним білим прапором їхала, терористи просто розстріляли. Від смерті на сході не рятує тепер навіть тюремний мур. Четверо в'язнів загинули у Макіївці після обстрілу бойовиками місцевої буцигарні. У Горлівці, стверджують місцеві жителі, бойовики нині мінують усе, що тільки можна замінувати. Автівку під білим прапором терористи обстріляли поблизу селища Хрящувати, у тому ж місці, де 3 дні тому знищили військову колону техніки щонайменше 17 біженцями. Цього разу загинула родина з 5-річною дитиною. Чоловік і дитина загинули на місці. Жінка померла на руках українських військових медиків. За попередніми даними, 2 мирних жителів Моспіного супутника Донецька загинули під час раптового обстрілу опівдні. Кілька будинків зруйновані. У самому Донецьку снарядами зруйновано обласний краєзнавчий музей. Співробітники шоковані тим, що під завалами залишилися цінні експонати. Денерівці, які прибули на місце після обстрілу, запевняли, що саме українська армія намагалася знищити історичні цінності. Під завалом десь, мабуть, близько 50-60 експонатів це залишилось. Чому вогонь вівся саме по цьому квадрату, частково пояснюють працівники музею. З їхніх слів випливає, що будівлю денерівці облаштували під свій опорний пункт. Окрім так званих слідчих Донецької Народної Республіки, прибули і зелені чоловічки, яких лише ми нарахували біля 20. Окрім того, нам вдалося підслухати розмову між 2 співробітниками. Один з них нарікав на те, що якби чогось не привезли в музей, то і його б не зруйнували. Не захищають від війни навіть тюремні грати. Під час обстрілу в Макіївці кілька снарядів влучили у будівлю виправної колонії. 4 ув'язнених загинули, ще 6 поранені. Співробітники Донецького СІЗО повідомляють, що озброєні представники ДНР змушують їх звільнитися, щоб замінити своїми спільниками. На цей час у СІЗО близько 1000 ув'язнених. За попередніми даними, ДНР їх планує мобілізувати, а незгодним погрожують розстрілом. Місцевих мешканців бойовики викрадають з вулиць та домівок. Мені в дім прийшли люди, забрали мого мужа. Весь дім розкорочен, все розбите. Со двора, виходить, пропали 2 машини, разом з мужем. Він
наверное, оказывал сопротивление, полотенце все в крови. Сказали, приедьте, будем беседовать. Я приехала, написала заявление. Виїхати з міст, які обстрілюють терористи, коштує $100. За свідченнями біженців, у середньому стільки треба заплатити на блокпостах сепаратистів, щоб виїхати з території підконтрольної самопроголошеним ЛНР та ДНР. Тим часом викрадені у мирних донечан автівки бойовики розпродають за 1000-2 гривень, розповідають місцеві жителі. Іноді окупанти їх готові виміняти на кілька блоків цигарок. За даними міліції, лише ЛНР викрала у місцевих жителів понад 1000 автівок. За межами підконтрольної їм території бойовики і далі чинять диверсії. Цього разу вони замінували мости через річку Кальміус поблизу селищ Горбачова-Михайлівка, Придорожні та Менчугове на Донеччині. Зараз українські сапери намагаються знешкодити вибухівку так, щоб мости не постраждали. Світлана Фічун, Донбас, спецкор 2+2. Чи не найзапекліші бої на сході України від кінця минулого тижня тривають за контроль над Іловайськом, потужним транспортним вузлом, розташованим за 1,5 кілометрів у південно-східному напрямку від Донецька. Напередодні українські військові доповідали про завершення зачистки у місті, але вже сьогодні на ранок з'явилися повідомлення про те, що північні міські квартали знову перейшли під контроль бойовиків. У РНБО нині заявили, що до наших бійців уже йде підмога. Чи так це насправді, чи дочекалися підкріплення підрозділів, що намагаються не втратити Іловайськ? Запитання до Олександра Загородного. Він працює на передовій АТО поблизу Донецька. Сашо, привіт. От буквально перед самим початком випуску була інформація, що батальйон «Дніпро-1» прорвав оточення бойовиків і з'єднався з підрозділами Донбасу та бійцями 93-ї окремої механізованої бригади. Ти маєш якусь інформацію з цього приводу? Добрий день, Олександре. Так, є інформація, що дійсно бійці батальйону «Дніпро-1» нарешті таки прорвали оборону і війшли в місто. Не просто війшли, вони привезли з собою підкріплення, а також дозволили вивезти звідти поранених бійців. Варто сказати, що і самі терористи, яких ви зараз бачите на своїх екранах, теж отримали підкріплення, зокрема, до них підійшли збройні формування незаконні, це «Восток» і «Оплот». Саме з цих підрозділів прийшли бійці. Бачите, в них доволі серйозне озброєння. Також в цьому ж місці воюють бійці так званого польового командира «Мотороли». Отже, зараз у під Іловайськом збирається величезна кількість військ, туди стягують величезну кількість техніки, бронетехніки. Терористи використовують танки. Ви ж знаєте, що вчора вони відважилися на танковий прорив, внаслідок якого кілька їхніх танків було пошкоджено. Нібито і українці втратили один, щонайменше один свій танк підбитими. Отже, Іловайськ зараз стає таким, знаєте, новим Сталінградом, чи що, можливо, новим Слов'янськом. Місце стратегічно, місто стратегічне. Якщо його втратять терористи, то це вже буде означати, що вони все йде вже до їхньої цілковитої поразки. До речі, варто зазначити, що самі терористи дуже багато чого розповідають на своїх сайтах. Інколи ми звідти беремо якусь цікаву інформацію, користуємося, хоча розуміємо, що вони в основному там дуже багато брешуть. І от буквально сьогодні з'явилася інформація, що містечко, село Розівка захоплюють зараз бійці ДНР, бойовики ДНР. Ми, звісно, туди зразу виїхали, тому що позавчора там стояла 93-я наша бригада. Вже щось там нашими хлопцями сталося, ми поїхали. Насправді бойовиків там і близько не було. Також написали, що в червоному партизані знищено дуже багато української військової техніки. Ось ви зараз бачите, це червоний партизан. Ми виїхали туди. Боїв сьогодні активних не було. За містом, звісно, що стоять позиції українських військових, це поблизу вже Ясиноватої і, власне, вже самого Донецька, там ідуть бої, а в самому червоно-красному партизані, от ви бачите, туди поцілило кілька снарядів, наробили лиха людям, одного чоловіка от цим вибухом розірвало фактично на шматки. Це його рідний брат показує, де це все сталося. І людям велике горе, звичайно, і тут усі чекають, коли закінчиться ця війна. І давайте послухаємо цю людину. Позавчора обстріл був, нам позвонили, говорить, брата вбили. Я приїхав, він лежит. Тоже денег нету, щоб охранити. Хорошо відвез, друг відвез Пантелеймоновку. Там пацовет пішов там в долг, правда, яму виділили і далі гроб похоронив. А правда где, я не знаю, ребята. Сторона, посмотри на мене і зроби виводи. От люди єдине, що говорять, уже всі просять, давайте закінчувати цю війну, тому що, якщо раніше казали, що ну от там шкоду наробили, треба ремонтувати, хто нам це поверне, тепер говорять, скоро ж зима, скоро холоди, а зруйновані будинки, потрібно десь просто жити. Олександр.
Сашо, дуже дякую тобі. Вкотре нагадую про обережність. Будь ласка, не забувайте. Олександр Загородний щойно був на прямому зв'язку з Донеччини. До підрозділів батальйону «Донбас» та бійці 93-ї окремої механізованої бригади там прийшло підкріплення. Бої за Іловайськ тривають, але, кажуть, є шанс на позитивне розв'язання ситуації вже найближчими годинами. Донецьк, Луганськ та Іловайськ залишаються найгарячішими точками на мапі українського сходу. До того ж, війна на сході тепер триває з російською армією. Присутність в Україні регулярних підрозділів Міністерства оборони РФ і, відповідно, кадрових вояків сусідського війська нині вкотре довели бійці 24-ї бригади Збройних сил України. Спецпризначенці підрозділу «Шторм» захопили російську бойову машину десанту у Лутугінському районі Луганщини. Бортовий номер машини – 275. Місце приписки – перша парашутно-десантна рота військової частини 74-268. Це Псковська повітряно-десантна дивізія. Черговий доказ прямого військового втручання Росії у конфлікт на сході України. Наші бійці поблизу селища Георгіївка на Луганщині знешкодили БМД російських десантників. Усі вони з Псковської дивізії повітряно-десантних військ. У машині знайшли всю документацію, журнал нарядів та вечірньої перевірки, журнал відпускових російських військовослужбовців. Самі десантники утекли. Серед речей знайдено особистий планшет командира взводу гвардії лейтенанта Попова. Екіпаж БМД покинув бойову машину. Російські Міноборони одразу спростували інформацію про присутність своїх вояків в Україні. Хоча доказів цього достатньо. В соцмережах можна знайти повідомлення про таємні поховання псковських десантників. Україна ховає своїх як героїв відкрито, а Росія тихо, як волоцюг. До речі, саме цю 76-ту дивізію, яка начебто ніколи не була в Криму, а тепер начебто не воює в Україні, Путін 3 дні тому нагородив орденом Суворова. Формулювання нечітке за успішне виконання бойових завдань командування. Тих, хто завдання провалив, бачили бійці Житомирської 95-ї аеромобільної бригади десантних військ. Російські війська крайній раз бачили на Савронгорі. Як неї взяли, там було затримано, здалися в плен солдати Псковської дивізії, там командир взвода їхній. Спитали, чого ти поїхав сюди? Він говорить, я перед ємлем вирішив заробити грошей. Скільки їм платять? Ну, солдати, по крайній мере, говорили, що їм платять $100 в день. Російські ЗМІ тим часом і далі вправляються у брехні. Військовий телеканал «Звізда» розповів, що українські силовики вдарили по Макіївці балістичною ракетою «Точка-У», яка може вбити сотні жителів міста. А на відео показали падіння ракети «Протон-М» у Казахстані. Макіївка, Байконур у Росії вважається однією ж місцевістю. Це яскравий приклад, як працює фабрика російської пропаганди. В українській авіації нова втрата. Над Новосвітлівкою на Луганщині терористи збили літак Су-24М. Екіпаж, який повертався з бойового завдання, встиг катапультуватися. Загалом за добу сталося 30 вогневих зіткнень українських військ із бойовиками в 12 населених пунктах. У РНБО спростували інформацію соцмереж, начебто в Луганську бойові дії вже закінчилися і українська армія відступила. Наші бійці працюють точково і танкових колон з синьо-жовтими прапорами у містах жителі не побачать, кажуть у Раді нацбезпеки. Якщо мирні мешканці їх не помічають, то це вже заслуга українських військових, які звільняють місто, а мирні мешканці залишаються при цьому неушкодженими. Костянтин Павлов, Валентина Мудрих, Геннадій Шульга, Донбас, Спецкор 2+2. «Укроборонпром» нагородив нині 30 своїх співробітників за самовіддану роботу по відновленню військової техніки. Деякі механіки мало не під кулями лагодили підбиті танки та БТРи просто на передовій. Вже днями велика партія панцерників з Київського бронетанкового заводу має вирушити на фронт. Кількість – ясна річ, військова таємниця. Втім, які саме машини поїдуть бити ворога і як їх готують до потреб передової, Стас Фещенко таки розгледів. Танк Т-72 – бойова родзинка Київського заводу. Ось два готових. На задньому вже стоїть динамічний захист від снарядів. Донедавна Т-72 не був на озброєнні української армії. Після розпаду Союзу 600 таких машин стояли законсервовані. Тепер потроху оживають. Пан Микола відповідає за двигун і корпус. Він на війні не був. В запасі, не в запасі, а стояв десь, ждав ремонту. Зробили машину, повністю машину зробили. Поставили двигатель, поставили вихлопний. Ось у цьому цеху танки та БТРи роблять розумними, дають їм зір та боєздатність. Тут лагодять голови, саптобашти, а до них повний комплект електроніки та гармати, кулемети.
Тепловізори, лазерні приціли – це все ставлять на українські танки. Голови прикрутять до корпусів за кілька днів. Ну, приціл в даний момент встановлюємо, нічний прибор встановлюємо, дінвий приціл 1:40-1. Вже практично готовий, корпус подаю, тут стикуємо башню, корпус і на пробіг. А тут вже готові БТР-3Е. Їх завод збирає з нуля. Експортна гордість. Та сьогодні вони йдуть нашій армії. На 20 кілометрів на годину швидші за російські. Збільшений салон для десанту. Виходить, що накриваємо ці поли, повністю ставимо підставку під то. Сидіння десанта, усе на світі. Як нова копійка, 3Е вирушає на випробування. Вміє плавати, має посилений панцир. Партія таких уже є у Нацгвардії. І ось поповнення. Все іспитуємо. Як? Мости, що ми трещали, мотори, все, коротше, роздатки, все перевіряємо. Не трещить? Ні, Бог милував. Машину зустрічає сам директор бронетанкового заводу. Новий директор. Старого заарештували за розтринкування коштів. Це найкраще в Україні. А в світі? Ну, ми продаємо в світі, вважається один з найкращих БТР в світі. Він вже виїжджає? Він виїжджає, планується і працює вже в АТО. Керівництво заводу обіцяє більше нічого не розбазарювати. Усе, що вміють робити, а вміють чимало, піде на фронт. Станіслав Фещенко, Дмитро Орлов, Спецкор 2+2. 9 мільярдів і 100 мільйонів гривень додатково виділив Кабінет міністрів на успішне і переможне проведення антитерористичної операції. Гроші надійдуть з резервного фонду. Левову частку, понад 6 мільярдів, отримає Міноборони. Майже третина піде комунальникам на відновлення інфраструктури, зруйнованих бойовиками міст і сіл. Решту розподілять між собою МВС, Служба безпеки, прикордонники, надзвичайники та інші задіяні в АТО підрозділи та служби. За словами міністра фінансів Олександра Шлапака, цих коштів має вистачити навіть, якщо операція раптом що затягнеться до кінця року. Якщо ж війну на Сході вимірювати у грошових одиницях, то ліквідація путінських наймитів обходиться Україні у 1,5 мільярда гривень щомісяця. Попри поранення, він не покинув поля бою і до останнього прикривав своїх побратимів. Чернігівщина попрощалася сьогодні з героєм Дмитром Полегеньком. Він служив на Сході у складі 13-го батальйону територіальної оборони. Дмитро загинув біля Луганська. Куля влучила добровольцю у бік, не прикритий бронежилетом. Скромне, роботяще, друзі та найближчі родичі Дмитра пам'ятатимуть його таким. Військових він підкорив сміливістю. Кажуть, пішов у бій попри поранення, хоч міг би відсидитися на базі або попроситися у шпиталь. Якщо після першого поранення були хлопці, які були легкі ранення, вони поуходили, ну, уїжджали. Ну як, не то, що боятися, ну, треба. Він нікуди не виїхав, сказав, я був своїми. Тобто ранення такі, що можна було нести службу, то він остався. Хлопці потрапили у засідку, коли намагалися наблизитися до Луганська і зайняли нову вогневу точку. Почався обстріл з гранатометів, пригадує Олександр. Снаряди розривалися зовсім поруч. Багатьох хлопців від серйозних поранень тоді врятували бронежилети. Дмитра його бронек не захистив. Бронежилети видержали все, але бока є незахищені, відповідно, попало в бок печінки. Це стало наступлення смерті. Дмитра ховають як героя. Військові салютують на його честь. Поруч горюють матері мобілізованих до 13-го батальйону. Вони прийшли попрощатися із бійцем і дізнатися більше про своїх синів. Адже протягом останнього тижня хлопці майже не виходять на зв'язок. Зв'язатися вони можуть тільки ночі, буквально на два слова. З нами все в порядку. Ну, ми ж слышимо, що це не зовсім так. І більше ми нічого о них не знаємо. Стріляють, бомблять, за границю бомблять кожен божий день. З Росії і ці ж сепаратисти тут стрілку по кілька разів на день. Вони зараз в такому районі воюють, що там не завжди і мобільна зв'язок працює. Вони взагалі не можуть телефонувати, бо пілінгують їхні мобільні телефони. Тож є небезпека, що їх можуть накрити потім вогнем артилерійським. У Міноборони запевняють, чутки про масштабні втрати 13-го батальйону значно перебільшені. Їх розповсюджують у соціальних мережах, мовляв, знищені цілі частини. А іноді аноніми телефонують родичам, батькам, щоб посіяти паніку. Терористи дуже піклуються про цей батальйон, значить, вони добре воюють, хлопці наші. Колеги Дмитра, які приїхали просто з зони бойових дій, підтверджують, батальйон тримається. А завдання, на яких відправили разом із Дмитром Полегеньком, таки виконали. Встановили український прапор на підходах до Луганська. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор 2+2.
Подякувати та нагородити бійців 79-ї аеромобільної бригади приїхав до Миколаєва нині президент України. Два десятки бійців отримали ордени Богдана Хмельницького та за мужність. На рахунку десантників від початку антитерористичної операції чимало героїчних вчинків. Порошенко не пошкодував часу, щоб розповісти про подвиг кожного, хто заслужив нагороду. Вдові десантника Сергія Татаринова, яка після смерті чоловіка залишилася з двома дітьми, вручили ключі та ордер на нову трикімнатну квартиру. Водночас Порошенко зауважив, що паніка, яка шириться соціальними мережами, не відповідає реальному стану речей на передовій, а її роздмухують навмисне російські спецслужби. Так звані диванні сотні президент порадив заспокоїтися, ще краще знайти собі корисне заняття. Я буду тримати пряму зв'язку не тільки з командуванням АТО, не тільки з командуванням частей, але й з волонтерами, які будуть мати можливість донести мені ту правдивую інформацію, которую они получили непосредственно в боях относительно того, что там происходит. А не диванные сотни, которые, сидя дома перед фейсом, распространяют слухи. Попылесосьте диван, поможет. Чотири великі вантажівки гуманітарної допомоги для біженців з Донецької області зібрали працівники Південно-Західної залізниці. 30 тонн найнеобхіднішого – крупу, воду, консерви, дитяче харчування і засоби особистої гігієни відправили в пункт прийому переселенців у місті Волноваха. Частина гуманітарного вантажу залишиться там, решту за допомогою міненесівців доправлять у центри допомоги на узбережжі Азовського моря. Крім їжі та речей першої потреби, залізничники передали медикаменти для Первомайського центру медичної допомоги. Саме там лікують тепер переселенці. За словами залізничників, цей вантаж для жителів Сходу не перший і не останній. Вот отправляем сегодня первую партию, но я думаю, что это не последняя, а дорога будет работать и дальше по сбору той помощи, которая необходима пострадавшим людям в Луганской и Донецкой области. На Хмельниччину зі Сніжного переселилася родина з 10 дітьми. Ця сім'я пережила не лише численні бомбардування, два тижні просидівши у підвалі, але й на собі відчула усі жахіття полону. У червні Тетяну Савченко з прийомними дітьми озброєні терористи просто під дулами автоматів намагалися силоміць вивезти у Росію. Спілкувалася із багатодітною мамою Анна Тітовська. Вони все вміють робити своїми руками. Зараз майструють годівнички для птахів. І ми хочемо так построїти великий дім для нашої всієї сім'ї. Насправді дім у них є. Нові простори, які належать дитячому будинку сімейного типу з 10 вихованцями. Ми построїли великий дім, у нас 9 жилих кімнат в цьому домі. Дуже прекрасно все було. Дача хороша була. Але жили вони у підвалі. Останні два тижні перед від'їздом ховались там від вибухів, а потім все ж наважилися втікати з охопленою війною Сніжного. В чому були, в тому ми їх і забрали. В шортах, в майках, теплої одежди теж нету. Цю багатодітну родину знає уся Україна. У червні терористи захопили автобус, в якому діти їхали на відпочинок у Дніпропетровськ. І силоміць намагалися вивезти їх у Росію. Уже на кордоні мати буквально відбила своїх дітей. Автобус просто захватили і повезли нас насильно. Сопровождало нас 4 автоматчика. І я стала возмущатися і говорити, що я взагалі не збиралася за границю в Росію. Тому у мене немає документів з собою. Їхали ми в лагер. Ніхто нас не слухав, ніхто на це не звертав увагу. Діти плакали. Зараз вони у безпеці, щоправда, живуть у дачному будинку без зручностей. От вчора, слава Богу, тазики нам привезли, тому є куди їх хоча б посадити і помити. До цього ми взагалі їх на клейоночки ставили і ковшиком поливали. Їх рятують добрі сусіди. Молочко, картошечка, огурчики, помідорчики. То, що вирощуємо, тим і допомагаємо. Одяг ми можемо привезти, продукти харчування, ми можемо привезти порошок, зубну пасту, туалетний папір. Тобто, це все, що ми можемо поки на даний момент. Вони за все вдячні, але як жити далі, не знають. Будинок, де їх прихистили, продається. І біженці попереджені, що їх можуть звідси попросити. Чиновники обіцяють до холодів знайти їм хоч якесь житло. Це є просто будинки, батьківщина чиясь. Люди живуть в містах,
Батьки помирали. От ми були вчора навіть в Козачки, Грушківці. Є будинки, де просто люди приїжджають, доглядають, як дачі їх тримають, розумієте? Тут дають згоду на поселення. Але Савченки понад усе хочуть додому. Я скучаю за собакою і за бабусею. Їхній новий і просторий будинок снаряди поки обминали. Анна Тітоска та Микола Назаренко, Хмельниччина. Спецкор 2+2. Півтора десятка тепловізорів передали сьогодні з Дніпропетровська українським військовим у зону АТО. Прилади дозволяють вночі відстежувати снайперів та мінометні обслуги ворога, тож переоцінити необхідність у такому оснащенні щонайменше складно. Прилади здатні працювати від акумуляторної батареї 8 годин, і їх можна легко підзарядити хоч у автомобілі, хоч від звичайної електромережі. Більше як 1 мільйон гривень на придбання тепловізорів зібрали звичайні українці через банкомати. Акцію розпочали ще в червні. Кожен клієнт банку міг перерахувати кошти з картки без жодної комісії та взяти участь у голосуванні, на що саме слід витрачати зібрані гроші. У такий спосіб вже придбали та відправили на передову 400 бронежилетів. Пожертви перерахували понад 50 тисяч людей. Найактивніше у акції беруть участь мешканці Дніпропетровської, Київської та Львівської областей. Але чималі кошти, кажуть банкіри, для військових і переселенців передають з Донеччини, Луганщини та Криму. Російська столиця буде без гамбургерів. Кілька тисяч московитів, відповідно, без роботи. Росія оголосила нову війну. Тепер ще й всесвітньо відомій мережі швидкого харчування. У Москві закрили одразу 4 найбільші ресторани «Макдональдс». Офіційна підстава – неналежний розмір закладів та робота кухонь. Але на тому черговий етап санкцій Кремля проти росіян не вичерпується. У санітарній службі попередили, незабаром «Макдональдсів» не стане ще й у регіонах Росії. Серед інших під роздачу потрапив і найперший фастфуд у Радянському Союзі. «Макдональдс» на вулиці Пушкінській відкрився у 90-му та одразу ж став сенсаційно популярним. Лише у перший день його відвідали тоді 30 тисяч людей. Черги тоді простягалися на весь центр міста. Американська мережа гамбургерів зафіксувала світовий рекорд. Ланцюгово-кольорова реакція. І, повірте, іноді вона буває надзвичайно приємною. У Москві слідом за зіркою на сталінському хмарочосі у жовто-сині кольори чи то прикрасили, чи то просто замаскували електроопору. Місце дії – південний захід російської столиці. Вулиця Ремізова, просто поруч зі станцією метро Нагірна. Федеративне правосуддя перефарбування на український манер вирішило, що далі вважатиме не вандалізмом, а хуліганством. Ясна річ, зміна юридичних формулювань на меті має лише єдине – жорсткіше покарання для авторів кольорових образів. Акт патріотизму, вандалізму чи хуліганства. Протягом доби, зранку, коли зірка над сталінською висоткою на Котельницькій набережні у центрі Москви стала жовто-блакитною, правоохоронці вирішують це складне процесуальне питання. Отделением дознания отдела МВД России по Таганскому району города Москвы возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 2 статьи 214 Уголовного кодекса России по факту осквернения высотного здания. Телеканал Life News так поспішає розповісти про цю новину, що називає дії альпіністів актом патріотизму. Єдиний із затриманих, хто зголошується говорити на камеру, Олексій Широкожухов, сам каже вандалізм, але себе вандалом не визнає. Нас задержали, тому що в момент прыжка на высотке кто-то сделал акт вандализма. Какой именно? Испортили шпиль краской и повесили флаг Украины. Бейджампер каже, йому та друзям просто не пощастило обрати для стрибка саме цю висотку. Ми піднімалися чуть ніже і не бачили, хто там був. Совершенно ніхто не думав о том, що може повести такі послідства. Поэтому мы после прыжка не убегали, еще и остановились на набережной, где сделали совместные фотографии с друзьями, и после этого нас задержали сотрудники полиции. Стаття 214 Кримінального кодексу Російської Федерації – вандалізм. За групову діяльність з політичних, ідеологічних, національних мотивів передбачене ув'язнення на термін до 3 років. Не минає й доби, як її альпіністам змінюють. На 213-ту – хуліганство. Себто грубе порушення громадського порядку, що виражає явну неповагу до суспільства, здійснене з мотивів політичної, ідеологічної чи національної ворожнечі. За нього штрафують до 1 мільйона рублів, це 300 тисяч гривень, чи саджають за грати до 7 років. Саме за цією статтею були загратовані дівчата з Пусі Райот, що заспівали в храмі Христа Спасителя. Та
Так, п'ятикутна зірка на Сталінській висотці остаточно була перекваліфікована в сакральний державний символ. А хто її фарбував, ображеному російському суспільству розкаже суд. Яна Слесарчук, Катерина Шепко. Спецкор 2+2. На тому ставимо три крапки. Інформаційний підсумок доби нині буде без змін відповідно до щобуденного розкладу о 21:30. Почекайтеся.